Вітаю вас, брати та сестри. Сьогодні знову звертаємося до псалмів Давида, де він відображає моменти радості та вдячності перед обличчям нашого всемогутнього Бога. 29-й псалом був написаний при оновленні дому, коли прислав Хірам, цар Кірський, Давиду кедрові дерева, теслярів, мулярів, та вони побудували йому будинок. Давид ще раз пересвідчився, що Господь поставив його царем над Ізраїлем і звеличив його царство заради свого народу Ізраїлю. У пісні він згадав, як Бог не дав ворогам перемогти його, як зцілив його від хвороби, як позбавив його від смерті, і як він у своєму благоденстві сказав: «Не захитаюсь повіки». Однак потім обурився, коли Господь приховав від нього своє лице. Він взивав до Бога та молився не про рішення проблем, а про те, щоб Господь відновив з ним спілкування. І Бог відповів йому: «І ти обернув мій плач на радість, ти взяв з мене вретище і підперезав мене радістю». Нехай ваша віра буде міцною, незважаючи на будь-які випробування. І не забувайте, що всемогутній Господь може обернути плач на радість.